Вітаємо вас на телеканалі Миколаїв. В ефірі програма «Чим живе область». В студії працює Віолетта Ортюнян, і у нас сьогодні в гостях Олексій Мірошниченко, голова Кривоозерської районної державної адміністрації. Вітаємо вас. Радіотики. Олексій Володимирович, ви в 2015 році очолили Кривоозерську районну державну адміністрацію. Вже 2 роки на посаді. Складний для країни час. Що вже вдалося зробити і яка зараз ситуація в Кривоозерському районі? Думаю, що ми можемо впевнено говорити, що головним досягненням є те, що нічого не погіршилося, навпаки, є певні досягнення, може вони якісь невеликі, немасштабні, але вони направлені на те, щоб просто стабілізувати життя, покращити соціальну сферу і привнести в наше постійне сьогодення ту стабільність, якусь там колись була там на плакатах, яку обіцяють постійно політичні сили. Зараз дуже багато говорять про процеси децентралізації, але це є не мета, це є інструмент і це є зобов'язання, яке місцева громада бере на себе питання вирішення своїх насущних постійних проблем, забезпечення майбутнього, забезпечення перспектив тих дітей, які підростають, забезпечення людей, які стають старшими. І тому питання є дуже прості. Робота – збираємо податки. Класика – те, що відбувається там в великих країнах або більш економічно розвинених. Ми намагаємося збирати податки і вирішувати ті соціальні питання, які є. Бо, скажімо, які до мене постійно звертаються, там, от у нас є питання номер один. Питання номер один в районі я можу там нарахувати там, на всіх пальцях, не вистачить на руках, бо там це і школи, це і дороги, це і зарплати, і збереження знову робочі місця, і все, і медикаменти, і старші люди, будь-які. Але я завжди, є питання номер один, є питання номер ноль. Це гроші, за які ми можемо це зробити. Головний елемент – це податкова база. І якщо ми можемо працювати, якщо є економічна система, невеличка наша місцева, є підприємства, які працюють, які сплачують податки, то додатково разом з державними субвенціями, ті, що надходять з державного бюджету, ми можемо впевнено себе почувати зараз. Я вже зрозуміла, що для вас є дуже багато питань номер один. А розкажіть, будь ласка, які саме пріоритети ви ставите перед собою в своїй роботі? Які проблеми збираєтесь вирішувати насамперед? Розумієте, питання ставить не керівник, питання ставить життя. Питання ставить люди, питання ставить громада, питання ставить ті, що ситуація, що відбувалося. Наприклад, я повторюся, ми чітко розуміємо, що для того, щоб вирішити будь-які питання, потрібні гроші. Джерела, або ти маєш гроші, як в будь-якому бізнесі, в будь-якої родині, або ти маєш свої доходи, або ти йдеш їх просити. Тому в цій ситуації або це надходження місцевого бюджету, або ти їх йдеш просити з обласного державного бюджету, або у підприємців, як там благодійно, або якусь іншу допомогу в цій ситуації. Тому більше розрахунків, чим менше, більше ти маєш можливість забезпечити власні доходи, то тоді менше ти відчуваєш себе просто жебраком або прохачем. І тому, наприклад, ми почали з дуже з простих речей. Тобто збільшення доходної частини і з економії раціональне використання тих коштів, які є на місцях. Наприклад, перш за все, це от ті програми енергозбереження, про які ми стали говорити. Наприклад, нас в районі дуже актуальним, бо це, по-моєму, єдиний район в області, який є не є газифікованим. І це завжди до Кривоозерщини була дуже велика проблема. Люди відчували себе певно соціально незахищеними, навіть кинутими державною чи обласною водою. Кожен рік, кожен вибір обіцяли провести газ. Але от зникла ситуація, виникла, коли цей газовий ресурс нарешті показав, що це не є позитив, це є залежність. Це є дуже високі витрати на утримання цієї сфери. І зараз ми відчуваємо себе дуже-дуже добре, бо, скажімо, ми не маємо проблем з подорожченням цієї ситуації. Навпаки, ми навіть старі там вугільні котли міняємо на більш ефективні, сучасні. Вперше все на соціальних об'єктах, в школах ми це зробили. І
Тому вже це дозволяє економити певні кошти навіть на витратах місцевого бюджету на енергозабезпечення. В цьому році у нас реалізовано був один проєкт реалізований повністю, один перейшов на наступний рік. Таке ж по енергозбереженню ми перевели найбільшу школу з опалення вугільного на електроопалення. Це були кошти Державного фонду регіонального розвитку. Наш проєкт отримав найбільшу підтримку, наші два проєкти найбільшу підтримку отримали в області серед проєктів, які реалізовували в 2017 році. Тому вже зараз, просто коли діти бачать, наприклад, у мене навіть виникла така ситуація, коли ми поставили один спочатку котел, поміняли твердопаливний, потім ще три придбали, до речі, за допомогою губернатора, який був тоді виділив депутатські кошти, 1 мільйон гривень, і ми за рахунок коштів цих поміняли в трьох школах котли, і в одній в амбулаторії зробили дах в селі Трудуби. Получається, я вже думав, що всі. Ми могли на цей дах навіть кошти не витрачати, тому що це було часткове таке фінансування. Хотіли, думали, давайте ще, може, ні, я казав, все нормально, всі критичні питання по школам вирішені. Потім приходять новий рік, кажуть, там. Кажуть, ну ви ж казали в минулому році, що ми ж всі питання вирішили. Так ви розумієте, коли раніше в школі було там 14-15 градусів, то в той школі, в якої було 17, вважали там все нормально, да, порівняно. А коли зараз в тих школах ще було 15 градусів, зараз за 20, то ті школи, яких вже 17, їм це не підходить, вони хочуть, щоб всюди було краще. І тому це мені дуже спочатку мені це визвало повне таке напруження в роботі, а потім я просто зрозумів, що це є реальне соціальне почуття, коли це позитив. Тобто суспільство, люди, діти, вони хочуть жити в кращих умовах, вони до них звикають, і ми маємо це забезпечувати. Тому, наприклад, з іншого боку, зараз освіта, медицина, освіта, скажімо, за наше майбутнє, це перш за все забота. Медицина – це наша безпека. Наша кожної людини, бо ніхто не знає, як наше здоров'я поведе себе завтра, і це може бути наші родичі, наші діти, наші батьки, ми самі. Тому стан медичної галузі, лікарня в нас дуже позитивному, такому нормальному робочому стані на будь-які, скажімо такі, на першочергові заходи, будь-яка людина, яка попадає в це забезпечення, забезпечена медикаментами. І освітню, і медичну галузь ми підтримуємо з районного бюджету, витрачаємо на кожне з цих напрямків близько, навіть більше, ніж 3 мільйонів гривень. І з кожним роком це відповідальність стає ще більшою. Ви заговорили про освіту. Ми зараз спостерігаємо по Україні таку тенденцію, що закривають школи. Чи є у вас необхідність закривати сільську школу? Ну, знаєте, ще до мого призначення, скажу, це досягнення, бо призупинили дві школи. І от я приїхав, подивився, село у нас зараз Семенівка, раніше називалося Червоний Рач, школа стоїть, відверто хочеться, просто плакати. Бо стоїть в чудовому стані будівля. Тільки відкриваєш будь-який клас, вікна не пластикові, але вони пофарбовані. Трошки освіжи цю фарбу, протри пил і можна спокійно починати навчання. І це жалко. Але коли я задаю питання місцевих жителів, скажіть, от скільки зараз дітей з цього села їздить навчатися в сусідні село в школу? 13 дітей. 13 дітей, ми не можемо цей соціальний послугу надавати, тримати в школу, навчальний заклад, там, де немає споживачів цієї послуги достатньої кількості. Це перше. Але з іншого боку, вся інша мережа навчальних закладів буде збережена. Це моя позиція, це позиція місцевих депутатів, керівництва районної ради, наших депутатів обласної ради. Бо у нас немає шкіл, де немає там менше 70-80 дітей. Ми на цього часу було два НВК, навчально-виховний конкурс, це коли школа і сад в одному приміщенні. Ми за цей час зробили ще один НВК раніше, і зараз робимо ще три. В цьому році, думаю, ми їх завершимо. Чому це дозволяє? Бо, наприклад, один з цих трьох НВК, це коли дитячий садок, він був просто на півдня. Але це все-таки соціальна послуга, яка діти треба їм відпочити, і вони навчаються і відпочивають разом. Тобто, коли батькам зручніше, і коли ми маємо все-таки педагоги або вихователі мають більший доступ до дітей, це краще. Да? Коли є споживачі, люди, які готові і хочуть, щоб ці діти перебували в дитячому садочку, ми повинні це забезпечити. Тобто ми в селі Луканівка перевели їх на шляхом створення НВК на цілий день. І створюємо також ще два НВК, це в Березках і в одній із школ села Криве Озеро.
де також є близько 30 дітей, які хочуть відвідувати дитячий садок, їх просто там не було. Це дозволяє зекономити на витратах суто енергетичних, тобто, щоб не опалювати два приміщення, краще одне. Загальна тенденція, кількість дітей в сільських школах, і міських скорочується, тобто приміщення залишається вільними, і ми можемо там облаштувати ці дитячі садки. Частина. З іншого боку, є адмінперсонал. Там повинен бути завідувач, там повинен бути директор, там повинен бути заступник, там повинен бути кухар і так далі. Тобто, тому це просто оптимізація витрат. І з іншого боку, потім перехід з дитячого садка в школу, в перші класи, він є абсолютно психологічно дуже позитивним для дитини. Тобто спочатку вона звикає до більше відпочивати або знаходиться в садочку і тільки трошки навчатися, потім вона плавно переходить до більшої навчальної компоненти вже в форматі школи. І я вважаю, що це є такий позитивний і перспективний шлях для збереження якраз сільських шкіл. Тому жодного з цих сільських шкіл ми не будемо закривати, але з іншого боку, так само, я є економіст, це моя професія, науковець, і це мені просто якби доля трошки дозволила, що я можу свої або викладацькі або наукові навички на практиці реалізувати для своєї країни, для своєї області. От на практиці в Кривоозерському районі, на Кривоозерщині, ми викликали всіх директорів, завучів і просто пояснили, дивіться, кошти кладаються на місцевий бюджет. Державна субвенція скорочується з кожним роком, і це правильно, скільки доходів на місця приходить більше. Тепер давайте з вами порахуємо. Приблизно, якщо школяр міський, його утримання державі обходиться десь близько 8 тисяч гривень на рік, то школяр сільської місцевості коштує його підготовка десь близько 20 тисяч, а то й більше, залежно від кількості учнів в школі. Причому ніхто не скаже, що там в невеличкій школі якість навчання в 3 рази більше, ніж в якійсь великій школі, там 2, 22, чи якісь інших великих школах міста Миколаєва, обласного центру, чи Києва, чи інших обласних центрів. Ми цього не можемо говорити. Тому ми пішли іншим шляхом. Ми не хочемо скорочувати школу, ми повинні оптимізувати витрати. Дуже простий шлях. От мені освіта, кожна школа просто голові, ми є голові адміністрації, представникам райради, фінансового управління, ми подивилися всі штатні наші розписи. Представте собі, якщо в школі на 70, на 60 дітей, там, на 80, навіть на 90, є ще двірник, там 3-4 прибиральниці, пару кочегарів, сантехнік, хоча були зручності на дворі, да, сантехнік є, чому? Тому що є водопровод, і може колись його потрібно починити. Хай він там на півставки, але все одно витрати. Садівники, в різних школах по-різному, але це виходить так, що там, я ж говорю, на 70, на 80 дітей десь приблизно 18 чоловік персоналу педагогічного, до 20, і до 15-17 чоловік обслуговуючого персоналу. В цій ситуації, це не є там, ніхто не краде ці гроші, це невеликі зарплати, це люди, які отримують ці невеликі зарплати, але це витрати на цих дітей, вони передбачені, коли ця школа там було б 200 чоловік, чи 150, а не 70. Тому ми пішли просто шляхом оптимізації, десь скоротили близько, за цей рік скорочено близько до 60 ставок в районі. Але 60 ставок обслуговуючого персоналу – це те саме, що нам закрили дві школи. Так. Але є ще одна особливість в Кривоозерському районі. Цей район знаходиться між Одеською та Кіровоградською областями. Скажіть, будь ласка, чи не виходить так з робочою групою? Не виходить так, як зі школярами, які проживають в одному районі, а навчаються в інших селищах? Чи не виходить так, що люди їздять працювати в інші області навіть? Я думаю, що така трудова міграція, так само, як відпочивати люди зараз в літній період, всі їдуть на південь, да, або в різне, або щось подивитися, чи в столицю їдуть інколи. Я думаю, що це не є проблемою. Я думаю, що це не є проблемою. Ця трудова міграція в розвинених країнах дуже актуальна, і навіть між країнами. Тому у нас до міста Миколаєва 230 кілометрів, до Одеси 180 кілометрів. Тому, відповідно, якщо є проблема там, чи бажання з'їздити там в місто, щось подивитися, чи щось отримати, частина студентів навчається в Одесі, вони вважаються, що це традиційно, колись ще до 50-х років Кривоозерський район був в складі Одеської області, тому традиційна частина навчається в Одесі. Хоча переважно все-таки в Миколаєві, тому з деяких
яких сіл люди їздять працювати в районний центр. От житель обласного центру поїхав працювати в Кривозерський район, я маю себе на увазі. Та ми не бачимо в цьому проблему. У нас деяких, навіть в деяких школах дітей забирають з сусідніх сіл Одеської області і привозять, вони навчаються у нас в школах. Це дуже нормально. У нас єдина тобто країна. Це є внутрішній адміністративний поділ, але це не є, якби я думаю, що це все наші люди. Не наші можу діти. Не запитати. Стан доріг спільна для всіх районів тема. Як вирішуєте ви її, і чи достатньо необхідних коштів? Ну, я вам скажу так, для мене це було 2 роки дуже великої проблеми, бо я ходив просто по кабінетах в області, мені кожен місяць обіцяли, от через місяць, от потім, трошки пізніше, всі бачать цю проблему, я не бачу якогось там серед наших керівників або колег якогось бажання не робити. Але чомусь ми все відкладаємо на завтра, щось поміняється в країні і... Що до цього до мене було просто, скажімо, болю 2 роки тому, що коли це робив монополіст, скажімо, наша оця служба автодоріг, або автодор, районний автодор, то, як правило, просто вартість робіт вища, ніж приватні підрядники це робили. Зараз, коли ми поміняли керівництво місцевого райавтодору, у нас значно покращилась якість виконуваних робіт, значно зменшилась собівартість, але все одно грошей не вистачає. Чому? Піднялися ресурси, піднялася вартість складових, і просто ми подивилися, що не вистачить цих грошей. Чи латати там частину дороги, чи одну дорогу в рік, очікуючи, що наступного року буде виправлена інша, але за це попереднє розбивається, це просто неефективно. І маючи перспективу в тому, що в наступному році, наскільки я розумію, вже будуть дороги, передана вся інфраструктура до місцевої влади, тобто до громади, ми просто вирішили, що краще ми в цьому році будемо використовувати власні ресурси для ремонту цих доріг, ніж бо в наступному році ми будемо мати ями вдвічі більше, ці, що в цьому році вони розіб'ються, і гроші будуть у нас вже, опять же, знов-таки будуть якісь там нові ціни. Тому це ми будемо значну економію мати, якщо в цьому році ми будемо використовувати. Тому ми зараз приступили фактично так, знаєте, це щось таке змішане між традиційним госпрозрахунком початку ринкових перетворень нашої країни або таким простим державно-приватним партнерством, тобто коли сільські ради просто закупають матеріали і здійснюють роботи або підрядні, або просто якихось своїх місцевих жителів, які активну позицію займають, ми просто займаємося залагодженням цих, скажімо, ям на дорогах. Тобто те, що здійснюється, теж називається ямковий або експлуатаційний ремонт. Але просто якщо вартість експлуатаційного ремонту підрядникам досягає десь 300-350 гривень за квадратний метр, то у нас це виходить десь від 100 до 170. Тому ми просто маємо значну економію, за рахунок цього можемо зробити більше. Тобто у вас працює закон про державно-приватне партнерство і є взаємодія між райдержадміністрацією та приватними підприємцями? Ви знаєте, закон про державно-приватне партнерство – це є такий інструмент залучення приватних коштів для активізації якихось галузей чи напрямків роботи, для того, щоб це було взаємовигідно. І інвестору, і державі, і при цьому самовласність залишається в народній або національній власності. Я б не сказав, що це закон про державно-приватне партнерство. Це просто співробітництво на рівні, коли місцевий виробник, підприємець розуміє, що для того, щоб йому вирощувати зерно, і завтра, в наступному році його вивозити, йому потрібна дорога. Дорога в тому числі розбивається і перетворюється в гірший стан завдяки тому, що їздять машини, в тому числі і його автомобілі, які приходять в цьому стані. Значить, очікувати, коли хтось прийде і зробить. У нас, ви розумієте, якби так, ми у нас або частина населення посткомуністичного, яке очікує вождя, який на бравнюке приїде по всій країні і за всіх все зробить. А частина такого християнського, яке теж очікує другого пришестя, яке теж от прийде все і потім все буде хорошо, рай на землі настане. Тобто ми розуміємо, що наші дірки – це наші проблеми на наших дорогах, тому що зараз ми вирішили фактичне питання з транзитом через райони, ми пішли просто вже до забезпечення проїзду до сел,
Бо, ну, я кажу, якщо 2 роки я просто не бачив як керівник, як це можна зробити, то зараз ми просто випрацювали досить простий механізм. Коли, якщо у нас, от ми говорили про шкільну мережу, щоб не закривати школу, у нас кожна сільрада дає субвенцію району на утримання цієї школи. Вона забезпечує половину комунальних витрат, електроенергію, опалення, повністю бензин на підвозення дітей на території сільради, якщо у них підвозять. І таке інше. Зарплату викладачам і обслуговуючого персоналу забезпечують за рахунок державної субвенції викладачам, а обслуговуючого за рахунок районного бюджету. Да? То, відповідно, зараз ми даємо вже районного бюджету цільові субвенції нашим сільрадам на закупку матеріалів, на ремонт дорог, які йдуть до конкретного села по території відповідної сільради. І в цій ситуації вже не стоять наші сільські голови в черги, як кажуть, от до мене, у мене більше, от вони швидше перекриють дорогу, або у мене дорога гірша, і просять, хто перший, хто другий. Навпаки, це чи ті там 2-3 бригади, які от займаються ремонтом робіт. Це є можливість ці роботи запускати одночасно. І якщо ви розумієте, інколи у нас є така традиція, що підрядник зацікавлений зробити не дуже якісно, бо тоді на наступному році у нього буде ще робота. То відповідно, коли ми робимо як місцеві органи влади і відповідно органи місцевого самоврядування на сільські ради співпрацюємо в цій ситуації, ми зацікавлені, щоб ми зробили так, щоб наступному році ми до цього не поверталися, а трошки-трошки підправили, бо це буде менше грошей і менше вже мороків в наступному році. Ну, звичайно. І як у вас, чи вдається просувати промисловість, і як вона розвивається? Ну, це таке ж дуже так приємно, важливо. Але коли от держава повинна допомагати бізнесу, держава повинна сприймати бізнесу, державні органи. Ну, ми ж їх за руки не приведемо, ми за них не відпрацюємо. Головне, що не брати хабарі, допомагати в якомусь там в виготовленні якихось документів чи землевідведення, коли люди звертаються з якимись там проблемами, що якщо ми бачимо в перспективі створення робочих місць, нове підприємство, навіть невеличке, то, звичайно, якби у нас те, що називається зелена вулиця в цьому плані. Може завдяки цьому, але у нас, виходить, зараз відкривається в цьому році тільки 2 олійних цеха, таких досить серйозних для нашої місцевості за розмірами. І це є позитивна тенденція, бо раніше йшла вже тільки сировина, тобто да, соняшника на експорт. Тобто зараз уже на експорт уже йде олія. Тобто продукція, яка вироблена, і ми отримуємо більший дохід уже як держава і наші виробники. У нас зараз запрацювало ще одне підприємство, ну всім відома наша Кривоозерська вода, і не тільки на території області, думаю, на території всієї країни. І ще один виробництво по випуску мінеральної води «Крона» запрацювало. Це теж робочі місця, це доходи наших бюджет будуть. Невеличкий, але досить технологічно насичений все імпортне обладнання, молочний цех зараз готується до запуску. Ми також сприяємо для того, щоб було все в порядку з документами, тобто наші структурні підрозділи райадміністрації допомагають нашим місцевим підприємцям в цьому. І це потихеньку, розумієте, все в економіці все взаємопов'язано. Буде молочний цех переробки, будуть людям куди здавати молоко. Буде людям куди здавати молоко, може хтось заведе собі ще пару корівок, і щоб отримати нормальний доход з наших місцевих жителів в цій ситуації. Будуть додаткові податки. Будуть податки, зможемо краще зробити дороги. Будуть кращі дороги, легше будуть приїжджати, забирати зерно у наших виробників, і можуть бути вищі ціни в цій ситуації. В економіці, ви розумієте, дуже важко зробити краще. Це, щоб зробити краще, треба такий великий комплекс заходів, які потихеньку вивозять економіку в ситуацію розвитку. А погіршення дуже легко зробити. Там або корупція, або неграмотне непрофесійне керівництво, якийсь такий просто елементарне наше таке народне роздовбайство на території, і тут же гроші йдуть в сусідні території або в сусідні країни. Або взагалі нічого не робити. А воно само все піде як треба. Що у вашому робочому щоденнику можна виділити як зроблене? Ви знаєте, я людина творча, і мені завжди хочеться зробити дуже багато і все одночасно. Тому на кожній сторінці у мене там від 5 до 10 справ, і від них тільки половина на кінець дня виконана. Все інше переноситься на потім, бо я не встигаю цього зробити. Але я хочу сказати так. От галузь освіти, за яку ми взялися, чомусь мені вважалося, що у нас трошки вона недоопрацьована, що трошки не
є перспективи для розвитку. Тобто за два, за три, за ці роки я дуже задоволений динамікою в наших в освіті районній. Тобто зараз у нас буде новий керівник сектору культури. Я маю напрямок на, ну, це такі надії на те, що так само просто буде певна активізація цього напрямку. Буде, тому що дуже багато того виновити мого, дуже багато людей різного віку, які просто дійсно можуть виражатися і прикрашати наше життя, починаючи від віршів, закінчуючи, які пишуть люди, звичайні, пересічні, але дуже талановиті, до пісень, танців, і це дуже прекрасно. Пане Олексію, дуже вам вдячна, що ви були сьогодні у нас в гостях, а я нагадую, що в ефірі була програма «Чим живе область?». Нам дуже важливо, дійсно, чим живе наша область. Сьогодні у нас в гостях був Олексій Мірошниченко, голова районної державної адміністрації. І я, ведуча, Ордюнян Віолета. Гарного вам дня, залишайтеся з телеканалом «Миколаїв».